Зараз будемо говорити про вибори, закон про столицю можуть не встигнути ухвалити до місцевих виборів. Таку думку в ефірі одного з телеканалів висловив голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Спікер парламенту вважає малоймовірним, що парламент зможе розглянути документ в повному обсязі до 25 жовтня. Раніше у «Слузі народу» заявили, що закон про столицю, який передбачає розділення повноважень мера Києва та голови Київської міської державної адміністрації, хочуть внести на розгляд парламенту ще до місцевих виборів. Ну і просто зараз цю тему розвинемо у розмові з експертом. З нами на зв'язку політичний аналітик Максим Маньковський. Пане Максиме, вітаємо вас. Доброго дня. Отже, розділення повноважень і посад мера і голови КМДА. Оцініть, будь ласка, чи встигне взагалі Верховна Рада ухвалити такий законопроект про столицю до місцевих виборів? І які підводні камені одразу закладають такою ухвалою нардепи? Ну, дуже цікава політична осінь нас чекає. До місцевих виборів додалася ще інформація, що народні депутати все-таки вирішили закінчити цю історію з законом про столицю, тобто проголосувати його у другому читанні. Я хочу нагадати, що розробка його почалася ще в 2019 році тоді. Тоді, до речі, дуже багато було ідей, що робити зі столицею, коли партія «Слуга народу» прийшла до влади. Тоді були ідеї провести місцеві вибори у грудні, і щоб розділити посаду КМДА і мера, щоб одна родина не обіймала її цим. І локомотивом цих ідей був тодішній голова Офісу президента Андрій Богдан. Але ну, ці ідеї не були реалізовані, але закон про столицю, він дійсно був прийнятий в жовтні 2019 року в першому читанні. Після цього 852 десь поправки в лютому місяці 2020 року були розглянуті на комітеті. І я все-таки думав, що десь навесні він буде проголосований у другому читанні. Але ми пам'ятаємо спочатку коронавірус, пам'ятаємо, як працював парламент весь час в такому позачерговому режимі, закон про землю і все інше. І от зараз знову вже почалися розмови про закон про столицю. Якщо оцінювати, наскільки це реалістично, то, в принципі, я не сильно вірю, що до 25 жовтня вони встигнуть це зробити. І пан Разумков це підтвердив. Те, що я розмовляв з деякими депутатами, вони кажуть, що поки немає голосів за цей закон, треба розмовляти з різними групами, а зараз вони більш зайняті місцевими виборами, і їх цікавить, наприклад, ті ж розклади про столицю. Це буде дуже багато залежати, а хто пройде до Київської міської ради, скільки будуть фракцій, коло скільки буде депутатів, і після цього вони вже будуть визначатися в парламенті. Скажіть, будь ласка, якщо гіпотетично все ж таки уявімо, що його проголосують, так? І чи розуміють кияни загалом, я просто в іншу площину хочу перевести запитання, чи розуміють самі жителі столиці, ті, хто будуть голосувати, кияни, тобто, в чому різниця між посадою міського голови і голови міської держадміністрації? Адже люди голосуватимуть за мера, там, міцного господарника, ну, і оце все я не буду перераховувати. А по факту можуть отримати обраного ними спікера Київради, по суті, так? І призначеного президентом голову адміністрації, який, по суті, і розпоряджатиметься грішми столиці. Ну, давайте так, там не все так однозначно. Дійсно, розробники закону, я думаю, впевнені, що самі до кінця не знають, як цей закон буде працювати. Тому що, якщо ми повертаємося до тексту закону, то дійсно, там вводяться зовсім інші повноваження для різних осіб владування в місті Києві. Дійсно, там залишається мер, але там вводиться таке поняття, як київський магістрат. Частину повноважень якого будуть складати повноваження нинішнього голови Київської міської державної адміністрації і самого органу Київської міської державної адміністрації. Так магістрат – це виконавчий орган? Також там частину повноважень відбувається на райони, тому що повертаються районні ради і вводяться таке поняття, як виконавчі офіси в районах. Тому так, структура правління в Києві, вона зовсім змінюється. Магістрат, але я просто хочу зрозуміти, це виконавчий орган також буде? Так, це буде теж виконавчий орган. Тому я і кажу, що на даний момент прийняття цього закону, от на мій суб'єктивний погляд, вона приведе до певного непорозуміння, а просто кажучи, певного бардака у владі, який зараз буде відбуватися. І тому я впевнений, що все-таки закон про столицю приймати треба, але ці всі зміни треба проводити все-таки після 25 жовтня, тому що я нагадую, що в прикінцевих положеннях цього закону написано, що вступає він в дію після наступних виборів. Тобто
якщо ми цей закон буде проголосований в листопаді місяці, то вступати в силу він вже буде через 5 років, і за цей час зі змінами можна буде його удосконалювати. Добре, а чи не внесе це, так би мовити, якісь колізії правові в разі ухвали законопроекту, ну, навіть у листопаді, добре, хай буде у листопаді, законопроекту про столицю? Тому що, як відомо, в кінці року ухвалюють бюджет на наступний рік, в тому числі бюджет столиці. От колізій не може виникнути після ухвали законопроекту Верховної Ради? Ні, я знову повторюю, що це буде залежати, як депутати в цьому законі пропишуть при кінцевих положеннях, коли він вступає в дію. Якщо він дійсно вступить в дію вже, наприклад, з грудня місяця, то дійсно дуже багато буде колізій. Починаючи з того, ви кажете про бюджет, дійсно, дуже багато повноважень, в тому числі і бюджетних, віддаються на міста, віддаються в райони. Тому, звісно, той бюджет, який готується зараз, його треба буде переписувати. Але я все-таки впевнений, що навіть якщо він буде проголосований, то він не вступить в дію в грудні місяці. І ще оцей склад Київської міської ради, до речі, в цьому законі він зменшений до 84 депутатів. Тому що якщо ми повертаємо районні ради, то нам не потрібна Київська міська рада в кількості 120 людей. І оце ж знову колізія. Тому я все-таки думаю, що ці всі зміни вже будуть на наступні періоди, а ця Київська міська рада відпрацює ще по старому закону і з тими повноваженнями, які вони зараз мають. Дуже дякую вам за роз'яснення. Політичний аналітик Максим Маньковський щойно був з нами в ефірі. Ну і ми